сучасний підхід до вивчення літератури. Окрім класичного читання книг, перегляди, відеоблогів. Саме так опановують творчість найвідоміших українських письменників учні Тернопільської школи-гімназії номер 1. Десятикласниця Софія розповідає, на уроках переглядають відеоогляди сучасних українських письменників і створюють власні текстові блоги з відгуками на прочитані книжки. Одним з новітніх засобів нашого самовираження став наш блог. Після перегляду відео пана Степана ми свої враження викладали у довільній формі на своєму блозі. Я під сильними враженнями від побаченого. Степан Процюк – письменник та відеоблогер. Ролики, які він створив, використовують на уроках української літератури. Автор завітав до школи, аби особисто познайомитися з вчителями та учнями та презентувати свої книги. Я презентую тут найперше, якби частково це приурочено до 150-річчя з дня народження Василя Стефаника, свій роман про Василя Стефаника «Троянда ритуального болю». Певна стилізація під стиль Василя Стефаника – це експресіоністичний роман про життя, в тому числі особисте, про духовні пошуки, про якісь метання певні. Може, навіть про неврози, ми не повинні боятися цих слів видатного українського письменника Василя Стефаника. Послухати тексти письменника прийшло чимало охочих, адже багато з них добре знайомі з його творчістю. Вчителі гімназії кажуть, давно планували особисто познайомити школярів з автором, та через карантин зустріч щоразу доводилося відтерміновувати. Вони надзвичайно зацікавилися і постаттю письменника. Вони, прочитавши роман Василя Стефаника «Троянда ритуального болю», зняли свій навіть короткий фільм за мотивами цього роману. Степан Процюк, він перший письменник-блогер. І у нього є близько, більше 30 відеорозповідей про українських сучасних письменників. В українській гімназії кажуть, якщо надалі епідситуація буде сприятливою, організовуватимуть більше таких зустрічей. Адже для учнів живе спілкування – нагода у неформальній атмосфері дізнатися багато нової і цікавої інформації.